Господи, підкажи, йти мені сьогодні на риболовлю чи до церкви? Я розумію, що на мене чекають у зібрання, але сьогодні така гарна погода, і я так довго чекав цього вихідного. Але якщо ти даси мені якийсь знак, що я не повинен йти на річку, то я піду до церкви. Амінь. Кидаємо збору свого, як то зазвичай у деяких, але заохочуємося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. То що мені підказує серце? Риболовля. Збираюся. Привіт, Юр. Слухай, дуже потрібна твоя допомога. Сьогодні зустрічі з молоддю у церкві. Ти ж не забув, правда? Вибач, не можу. Чому? Що трапилось? Довго пояснювати, я просто молився вранці і відчув, що моє серце підказує мені бути в іншому місці. Бувай. Дощ. Що б це означало? А, в дощ рибу спіймати ще легше. І це ще один знак. Зараз замінимо, з ким не буває. Ти поїдеш. Друзі, а ви чуєте голос Божий у своєму житті? Або правильніше буде запитати, чи хочете ви його чути? Вітаю, друзі! В ефірі «Струни серця». Поруч зі мною Юра, а це означає, що ми розпочинаємо музичну подорож. Друзі, привіт! Але подорож буде не тільки музичною. Сьогодні ми будемо продовжувати роздумувати про цікаву тему проникливість. У нас друга частина. І так, як попереднього разу ми говорили про можливість бачити більше, ніж інші, бачити між рядків, то сьогодні ми поговоримо про слух. Попереду дуже багато цікавого, цікаві історії, гарна музика, тому залишайтеся з нами. Почуємось! За
відрося, я на горі серед цирок, а я до тебе за кроком кров, за кроком кров, а навкруги така краса, а на траві блищить роса. Влаштовуйся лише на мажорний настрій. Одного разу я почула історію про 18-річного хлопця, який просто гуляв собі біля залізничної дороги і аж ніяк не збирався покінчити життя самогубством. Проте вийшло так, що потяг практично наїхав на нього. Питання – чому? Виявилося, що хлопець просто був у навушниках і абсолютно не чув усіх тих сигналів, які подавав йому потяг. Хоч він і потрапив до лікарні з важкими травмами, проте він вижив. Оля, історія достатньо таки сумна, і хочеться запитати, який її зміст. Я розумію, що ми говоримо сьогодні про слух. Напевно, важливо не тільки слухати, але й чути. Правильно ним користуватись. Ну що ж, саме про слух ми і поговоримо сьогодні. Всі народи покликуйте Богу, всі співайте йому. Слава й честь належить лиш йому. Погляньте на Божі діла, велич всю його. Замісний він, могутній наш Господь. Наш Бог, наш Бог, всесильний, могутній Бог. Наш Бог, всюди присутній Бог. Наш Бог, всезнаючий і святий. Наш Бог. Наш Бог, він правда і життя.
вічний могутній Бог, всюди присутній Бог, всезнаючий і святий. Наш Бог, наш Бог, добрий, незмінний Бог, наш Бог, він справедливий Бог, наш Бог, він правда і життя. Торкаємось струн вашого серця. Струни серця. Одного разу учні підійшли до Ісуса Христа і запитали Його, чому ти постійно говориш притчами? І Він сказав такі цікаві слова. Я говорю до людей притчами, тому що вони дивляться і не бачать, слухають і не чують, і не розуміють. Напевно, це ключовий текст наших роздумів, коли дійсно людина ніби бачить, але вона не розуміє. Вона слухає, але разом з цим вона не чує. Сьогодні ми говоримо про слух. І, звичайно, не про фізичний, у нас не буде такої медичної хвилинки, звичайно, ми говоримо про духовний слух. Що я маю на увазі? Кожний день ми приймаємо різноманітні рішення. Піти направо чи наліво, зробити те чи інше, відповісти так чи, можливо, якось по-іншому. І я думаю, що кожен з нас, він чує якісь поради всередині. Можливо, Бог тобі підказує, краще зроби, Юра, ось так. А буває так, що підказує хтось інший і підказує не в дуже такому доброму напрямку. Оля, скажи, в тебе є оцей духовний слух, оцей зв'язок з Богом, який постійно підказує тобі, в якому напрямку рухатися або яке рішення прийняти? Чесно кажучи, не можу сказати так голосно, що в мене є такий міцний зв'язок, але, знаєш, мені здається, цей маленький зв'язочок, цей тоненький зв'язочок з Богом вже починається зі спілкування і зі слухання своїх батьків, адже саме вони розказують тобі, що добре, а що погано. І ти вже з дитинства навчаєшся обирати свій шлях. Таким чином, коли вже людина дорослішає і навчається спілкуватися з Богом через молитву, через читання Слова Божого, то вона також може вже обирати, що добре, а що погане. І якраз Дух Святий і те, чого ти навчився ще з дитинства, може підказати тобі дорогу, що обрати. Так, але бувають такі випадки в житті, коли вибір ніби між хорошим і хорошим. І разом з цим ти не знаєш, що вибрати. Ну, таких прикладів Біблії дуже багато. Одного разу до Христа прилетів ангел сяйва, але це був насправді диявол. І він сказав, ну, сядь, споживай їжу, зроби з цього каменя хліб, але Христос, він мав цей зв'язок, він мав цей слух. І він зрозумів, що ця пропозиція, вона відходить від когось іншого. Чесно кажучи, я розумію, про що ти, адже згадала зараз невеличкий приклад життєвий одного мого знайомого, який зараз живе в Україні, і у нього все добре, в нього сім'я, робота, все чудово. Але у нього є можливість виїхати за кордон і також жити там щасливо. І це те, що ти говориш, добре і добре. Тобто немає нічого злого в тому, щоб поїхати, немає нічого злого залишитися тут. Проте йому дуже важливо чути голос Бога, який скаже, що конкретно йому робити. І я дуже сподіваюся, що він почує цей голос і зробить дійсно правильний вибір. Дуже цікавий приклад. І насправді проблема в цій темі полягає в тому, коли ось цей слух в людини пропадає. Сама перша історія, яку ти розповіла, це коли молодий чоловік слухав музику в наушниках, і це закінчилось достатньо таки сумно. Він попав під потяг, тому що в нього пропав цей слух з оточуючим світом. А наскільки небезпечно, коли людина втрачає духовний слух? І чи буває таке в тебе, що ти оцей зв'язок і слух втрачаєш? Мені здається, людина ніби опиняється просто у темряві. Так само, як з тим хлопцем, який просто не чув. Це ж ніби як темрява для слуху. Це те саме, що ти просто перестав жити у тому світі світлому, де ти знаходився. Тобто, мені здається, це просто безвихідь якась. Так, цю небезпеку ми дуже часто недооцінюємо, але певний приклад, пов'язаний з втратою духовного слуху, ми розглянемо після музичної паузи. Тому залишайтеся з нами.
дитина. Радій простим і світлим речам, живи, бо ти вільна людина. Життя своє твориш ти сам. Так часом нестерпно буває, не хочеш боротись іти. І сумнів псує все, що маєш, затьмаривши шлях до мети. Вперед, прямо перемагай, падай та знову вставай. Іди впевнено, йди до мети, уціліти можеш іти. Просто перемагай, падай та знову вставай. Іди впевнено, йди до мети, уціліти можеш іти. Можливо, все може бути, твоя доля, твої сліди не будуть усіма забуті, коли ти маєш впевнено ти. І ось наші мрії здійсняються, ми хочемо їх досягти. І все, що у нас відбувається, до кращого має прийти. Абсолютно без фальші. Хелен Келлер, відома як американська викладачка, письменниця, громадянський діяч і політик, за свої 87 років написала більше 10 книг. Ви скажете, і що тут такого? Але незвичайна історія успішної людини, її унікальність полягає в тому, що вона була сліпою та глухою. Все почалося з того, коли дівчинці ще не було й 2 років. З того моменту вона перестала бачити, перестала чути і так і не змогла говорити. І все це стало після ускладнень хвороби. З роками батьки Хелен все більше сумнівалися в можливості соціалізації доньки і схилялися до рішення відправити її в притулок для інвалідів. У ті часи така доля чекала більшість сліпоглухих дітей, так як вважалося, що їх не можна чомусь навчити. Але праця і турбота особистого вчителя і подальша її освіта принесло свої плоди. Після багатьох місяців занять Келлер освоїла мову знаків. Пізніше дівчина вступила у Редкліфський коледж і закінчила його з відзнакою. Потім навіть навчалася у Гарварді, де отримала звання бакалавра мистецтв. За її автобіографією знятий фільм «Та, яка створила диво», який отримав відразу 2 Оскара, а літературна спадщина стала проривом у спеціальній педагогіці. Її день народження включений в число Державних свят Америки і з 1980 року відзначається під назвою «День Хелен Келлер». Друже, задумайся, наскільки б життя твоє змінилося, якби ти хоча б втратив слух? Я вже не говорю про зір і про мову. Чи було б твоє життя таким, як раніше? Друзі, просто неймовірна історія. Я не уявляю, що було би зі мною, якби я просто втратив би слух. Напевно, я намагався би взагалі не пересуватись, тому що це небезпечно. А от людина не мала ні слуху, ні зору, не могла говорити. Але зробила такі дивовижні речі. Залишайтеся з нами. Попереду надзвичайно цікавий тест на духовний слух. Обіцяємо, буде цікаво. Озирнись навколо себе, і ти побачиш дивний світ. Світ, в якому все як треба, квіти, птахи, сонце, небо, це Божий світ.
На-на-на-на-на. Одна родина, ми сім'я. Ліса, моря та океани, все нагадує творця. Зірки, річки та водоспади, кольор шкіри, неба, фарби, справи нашого творця. За життя, за любов, я дякую тобі, дякую за Христа, що зі мною. Я дякую тобі, за все дякую. Люди, ми його створіння, Господар нашого життя. Прославляйте його ім'я, прославляйте його співом, справи нашого творця. На-на-на-на-на. Він наповнює серця. За життя, за любов, я дякую тобі, дякую за Христа, що зі мною. Христа, що зі мною, я дякую тобі, за все дякую. Музика, яка лунає для тебе. Чути – це більше, ніж розуміти слова. Карел Чапек.
розп'яття, ти дарував мені життя. Отже, ми обіцяли цікавий тест. Тест, Оля, я хотів би провести з тобою на те, наскільки в тебе є духовний слух. Це я просто не сумнівалася, що тест буде конкретно зі мною. А чому не з тобою, Юра? Це унікальний тест. Надзвичайно унікальний. І унікальність в тому, що він придуманий особисто людиною, яка зараз знаходиться навпроти тебе. Але ця людина ніколи не дає мені якісь подарунки після того, як я проходжу тест. Що ми будемо робити з цим? Давай, ти пройдеш тест, тоді поговоримо про подарунки. Ну, добре, добре. Можливо, цього разу мені пощастить. Уяви собі, якщо Бог, ну, так образно, ти думаєш, що це Бог, голос Божий говорить тобі вбити, наприклад, твого сусіда. Від кого йде цей голос? Оце питання. Юра, ти точно заради мене писав цей тест? Я його запатентую. Дуже дивно. Насправді, всі ми розуміємо, що вбити – це... Ну, це взагалі ні в які ворота, це великий гріх, цього не можна робити. Але мені зараз згадується історія Авраама, і Бог йому також сказав, і не просто сусіда, а сина свого власного, єдиного, якого він довго чекав. Геніально, ти тест пройшла, дійсно. Ти згадала ту історію, яка в мене прописана далі. От Бог сказав Аврааму, вбий свого сина. І, в принципі, здебільшого, я думаю, людина би відповіла, ну, як вбити? Це ж порушення заповіді, це гріх, це не можна. Це, напевно, не Бог говорить, це, напевно, не той голос. Але чому Авраам послухав? Він послухав тільки тому, що у нього був прекрасний контакт з Богом. Він постійно з ним спілкувався, і він знав його голос. Ми не знаємо до кінця, як відбувалися ці розмови, правда? Тому що не все написано в Біблії. Але я думаю, що це могло бути різними способами або одним єдиним. Тобто він навіть сумніву не піддавався. Що це голос Божий? Так, так, що це голос Божий. Ти мене здивувала, але дійсно не все так просто, як виявляється. Ну, наступне запитання, яке хотів би я тобі задати. От людина запрошує тебе на обід. Піти чи не піти? Я зараз замислилася. Це може бути можуть бути різні люди, які запрошують тебе на обід. Це може бути якийсь чорнокнижник, я не знаю. До нього б я не пішла точно. Але якщо це з мого оточення, то чому б ні? Насправді, ці два запитання, вони показують дві біблійні історії. Перше запитання, чи можна вбивати ближнього, якщо тебе просить про це Бог, виявляється, що все не так однозначно з прикладом Авраама. Звичайно, Бог не хотів, щоб Авраам вбивав свою дитину. Ми знаємо цю історію. Це було просто випробування і певна ілюстрація того, що відбудеться в майбутньому з Христом. А наступна історія, вона пов'язана з обідом, коли дехто когось запрошував на обід. Достатньо таки цікаво, і на неї хотів би звернути увагу, тому що вона також пов'язана з тим, що потрібно дуже добре чути голос Божий. Але цю історію ми почуємо після музичної паузи. Юра заінтригував. Господь з тобою, я спокійно йду, за небою з Богом ти ведеш. Триматись хочу я твого шляху, ти мій пастир і отець. Якщо піду я долиною смертної темряви, я долиною смертної темряви, то не боятимуся, бо твердо знаю, що неодмінно ти поруч зі мною,
кожну мить огортаєш любов'ю, навколо милість твоя. Отже, історія про обід, як і обіцяли. Одного разу нечистивий цар Єробоам, він пішов для того, щоб кадити ідолам, богам, на жертвеннику. І, звичайно, Господу це не сподобалось, і він послав свого пророка, вірного пророка, який осудив царя і сказав: «Цар, вибач, але ти робиш неправильно». Царю, звичайно, це не сподобалось, він так, знаєш, простягнув руку і сказав: «Схопіть його». І що відбулось? Далі... ця рука царя, написано в Біблії, всохла. Я не знаю, як це розуміти. Напевно, стала недієздатною. Ну так, напевно. От. І жертовник, він тріснув так пополам, розділився. Ось такі спецефекти відбулися, така фантастика. Ну, звичайно, цар злякався, сказав: «Вибач, там, не прав, помолись Богу, зроби так, щоб моя рука знову стала звичайною, здоровою». І цей пророк звернувся до Бога, цар зцілився, і після цього цар каже: «Слухай, пішли до мене, пообідаємо, там, поспілкуємось, пообщаємося». Чи пішов пророк? Чи пам'ятаєш ти цю історію? Така цікава історія, Юр. Я би хотіла, щоб ти продовжив, бо я не дуже пам'ятаю. Мені здається, що, можливо, він не пішов з ним. Так, і він не пішов не тому, що не хотів. Це був наказ від Бога. Він сказав так: якщо ти даси мені навіть там пів свого дому, я не піду з тобою, тому що мені Бог сказав не їсти хліба, не пити води і навіть не повертатися тою дорогою, якою я прийшов до тебе. Ну, ніби все чітко, зрозуміло, було би чудово, якби на цьому історія ця закінчилася, але коли цей пророк пішов далі, його наздогнав один чоловік. Він сказав: «Знаєш, а я також пророк Божий». І мені з'явився ангел і сказав: «Заверни обов'язково цього чоловіка до мене додому, щоб він зі мною пообідав». І ось виникає запитання. Запитання ось цього слуху, ось цього зв'язку з Богом, ось цієї проникливості. Що зробити пророку? З однієї сторони, Бог сказав, не можна вживати їжу, там,
іти до когось на обід, повертатися тою самою дорогою, а з іншої сторони перед тобою стоїть людина, яка також називає себе пророком і говорить, що плани в Бога трішки змінилися. Юр, ти знаєш, мені здається, що Бог, він не такий, як людина. Він абсолютно все бачить згори. І для того, щоб не ввести в оману людину, якій взагалі нічого не відкрито, так як Богові, то я не думаю, що Бог буде кожного разу міняти свої плани, принципи, ніби, ну от як людське, знаєш, емоційне таке. У Бога також є емоції, проте якщо він вирішує щось, то він стоїть до кінця. Добре, він може змилостивитися, але тільки тоді, коли якась людина близька до нього буде його дуже сильно просити. А просто так, ну це дуже дивно насправді. Звичайно, потрібно мати слух і спілкуватися з Богом, але ще й потрібно пам'ятати почерк Бога, тому що Бог не такий, як людина. Ну, я думаю, що коли ми дивимось на цю історію так зі сторони, то нам легко розсуджувати. Угу. Ми знаємо кінець уже. Але насправді, я думаю, у кожного з нас бувають такі ситуації, ти не знаєш, як зробити. Ти не знаєш, чи по Божій волі це, чи не по Божій. Дуже важливо мати оцей духовний слух. І, на жаль, пророк, він оцей духовний слух втратив. Він повернувся і вживав їжу там, де Бог заборонив це зробити. І після цього Господь виніс йому вирок. І ця історія закінчується достатньо таки сумно. Цей пророк, він гине. Угу. Він гине від лева в той же день. Юр, ти знаєш, мені зараз цікаво, а що б ти робив на його місці? Ось давай зупинимося на тій історії, де тебе покликав той інший чоловік, зупинив тебе. Що б ти робив? Чесно? Так. Не знаю. Все залежить від того, як мені говорив Бог. Як говорив Бог з цим пророком, чи напряму, чи через когось. Дуже багато але я розумію, що Бог справедливий. Якщо він виніс такий вирок, значить це означає, що в цього пророка була можливість розпізнати добро і зло, біле і чорне. Але суть історії в чому? По ділам цей пророк був великий. Рука перестала працювати, жартовник розділився. Великий пророк, великий чоловік. Але, можливо, на якусь секунду втратив оцей духовний зв'язок. І все. Тобто зараз напрошується такий висновок, таке рішення, можна сказати, для будь-якої історії, чи для цієї, що ми почули, чи для історії в нашому особистому житті. Друзі, так важливо не втрачати зв'язок з Богом, адже саме голос Божий, який допомагав вам до цього вирішувати якісь питання і йти крокувати по своєму життєвому шляху, він допоможе і в майбутньому, адже Бог сказав, він єдиний такий, і він ніколи не змінює своїх принципів, і він ніколи не дозволить злу керувати вами, якщо ви звертаєтеся до нього. Я закриваю свої очі, відкриваю серце Боже, лину до тебе в своїй молитві. Я простягаю свої руки, Боже, знаю, ти почуєш, лину до тебе в своїй молитві. Тільки тебе серце шукає, спокій, надію в тобі воно має. Тільки тебе серце почує, любов твою, Боже, воно має.
закриваю свої очі, відкриваю серцем, Боже, лину до тебе в своїй молитві. Я простягаю свої руки, Боже, знаю, ти почуєш, лину до тебе. Торкаємось струн вашого серця. Струни серця. Друзі, впевнена, що кожен з вас чув про Бетховена, який шедеврально написав дуже багато творів, які зараз стали класикою. Але чи багато з вас знає, що у 26 років, коли він почав втрачати слух, він написав такий собі заповіт? У тому листі композитор розповів про усі свої переживання і зізнався, що був близький до самогубства. Чи можете ви повірити в це? Я, наприклад, можу повірити, адже він був звичайною людиною, яка не була готова до таких змін у своєму житті. Проте саме в цей період, коли його слух почав стрімко погіршуватися, хлопець неочікувано для себе став дуже сильним. Адже саме в той час, коли він почав втрачати свій слух, він написав неймовірні симфонії. Так, було відомо, що Бетховен не чув фізично, але якимось неймовірним чудом він чув усю ту прекрасну музику у себе в голові і писав її для людей. Неймовірна дев'ята симфонія була виконана у 1824 році. Публіка влаштувала композитору овації. Хоча, насправді, на початку він не бачив усі ті овації. Люди стояли позаду, а він стояв до них спиною. Він абсолютно нічого не чув. Аж поки одна зі співачок не розвернула обличчям Бетховена до своїх слухачів. Він був просто щасливий. Люди не лише аплодували, але й махали хустками та руками. Дивлячись на історію Бетховена, усі люди бачили, що він не міг чути. Проте вони не бачили, що він міг чути у себе в голові. Вони тільки чули ті симфонії, які він написав. Друзі, якщо комусь здається, що у якоїсь людини немає зв'язку з Богом, і хтось не чує ті слова, які Бог говорить кожній людині окремо, то це неправда. Особисто я вважаю, що Дух Святий спілкується з кожною людиною. Незалежно, хто вона, де вона, має фізичний слух чи немає, це неважливо. Головне, щоб людина відповідала Богові також. Never.
Господь в мені живе, благодать мене веде. Мій Господь в мені живе, благодать мене веде. Своїм ведеш, в серці моїм живеш. Знаємо, куплені ми дорогою ціною. Коли наш Бог за нас, хто стоїть проти нас? Абсолютно без фальші. Друзі, в нас довгоочікувана рубрика «На позитиві», і сьогодні все надзвичайно просто. Я хотів би випробувати, Оля, твою проникливість. Я буду читати декілька фактів, а тобі потрібно сказати, правда це чи обман. До речі, друзі, ви також можете перевірити себе на проникливість. Отже, наші вуха перестають працювати у вісні. Правда чи обман? Ні, не перестають працювати. Твій висновок правильний. Ура. Вони не перестають працювати навіть у вісні, продовжуючи чути звуки. Однак наш мозок просто ці звуки ігнорує. Ну, можливо, у чоловіків більше. Вони не так швидко можуть підбігти до дитини, яка плаче вночі. Ось я... Напевно, так. Так. Щороку понад 300 тисяч людей у світі позбавляється слуху через неправильне використання ватних паличок. Я думаю, що так. Що це правда? Угу. Головне не попасти в цю статистику. Так, це правда. Угу. Як і відбитки пальців, форма вух у людей унікальна. Розхиляюся, що так. Розхиляйся назад. Це не так. Це обман. Серйозно? Да. На відміну від відбитків пальців, форма вух у людей не унікальна. Щоправда, в природі існує 28 основних вушних шаблонів. Цікаво. І не більше. Цікаво, не чула про таке. Ну і останнє. Звук хропіння до 69 дБ може бути майже таким же гучним, як і шум роботи дрилі. 70-90 дБ. От представ собі дриль от, біля твого вуха, як вона працює. Як ти думаєш, звук храпу може бути такий? Можливо, в коротких проміжках. Мені здається, що так. Що значить коротких проміжках? Ну, тобто, цей звук храпу, він же не постійно, він наростаючий такий. І в... да, людина вдихає, видихає, звичайно. Ні, ну так, так. І там пік, наприклад, може доходити до такого приблизно, як і дрель. Просто дрель, вона постійний, і це просто жахливі тобто звуки. Тобто може, але не постійно. Ну, так, просто порівняння децибел одинакове, просто тривалість не така постійна. І як мені це зараховувати? Ну, я кажу так. Так, це дійсно правда, і я думаю, що це не тільки стосується якоїсь однієї секунди, а постійно такий звук. Чому? Тому що я чув історію про жінку, поруч з нею лежав чоловік постійно, який мав ось такі проблеми. Тобто храп, він був дуже голосним, що... Вона втратила слух на те вухо, з якої сторони вона лежала. Бідна і жінка. Сусіди продавали будинки, щоб переїхати в інше місце, щоб от не чути ось цей звук, уявляєш. Просто неймовірна історія. Тому так, цей факт, він підтриманий такою от історією сумною. Дуже дякую за опитування. Не просто опитування, а ще й багато цікавого дізналася. Тебе, бо ти мій Бог.
музика, яка лунає для тебе. Друзі, у Біблії написаний такий прекрасний вірш. «Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть». Друзі, бажаю кожному з вас чути голос Бога, адже це важливо у нашому житті, бо чуючи Його голос, ми точно не заблукаємо. Друзі, як завжди, нам було приємно провести з вами цей час. Якщо у вас виникли запитання, пропозиції, дзвоніть нам за номером 0800 30 20 20. Та до наступних зустрічей. До побачення. Бачив колись, як палає справжня і вічна любов, серце твоє захищає і зігріває кров. Очі від неї так Струни серця.